все вже сказали, що існує дійсно така проблема не тільки в області, а й в місті в першу чергу. І безумовно на сьогоднішній день за добу 143 особи, яких підтверджено ковід, це велика кількість. І хочу зазначити, що сьогодні у нас третя міська лікарня і п'ята міська лікарня майже переповнені, тому дійсно декілька днів назад прийнято було рішення відкрити центральну районну лікарню, яка приєдналася до територіальної громади нашої, і відкрили її на 45 ковідних ліжок, то на сьогоднішній день зайнято 36. Тобто реально місця майже вже не залишилося. Але є така невеличка проблема, от як кілька попередніх виступаючих сказав, що стосується саме тест аналізів. Чому? Тому що привозять людину з температурою, ми її з підозрою на ковід, ми її кладемо в ковідну лікарню, на ковідне ліжко, і потім через 5-6-7 днів приходить тест, що в нього ковіду немає. Якби цей тест був зроблений за добу чи за півтори доби, ми б його в тій самій центральній районній лікарні спустили б на поверх нижче у терапевтичне відділення, і ліжко б додавилося. Тому прохання до лабораторій, хоча б тим людям, яких ми вже привозимо з температурою у лікарню, робити ці тести якомога швидше. Це ми б розгрузили декілька ліжок, можливо, і десятки ліжок. 5-6-7 днів робиться аналіз. Що стосується заходів. У нас завтра останній день для учнів. З понеділка розпочинаються канікули, тобто канікули розпочнуться з суботи, ми розуміємо, дивимося тиждень. Цей тиждень, якщо це завтрашнього дня, то це буде майже 10 днів, яка буде ситуація, і тоді будемо приймати рішення. Що стосується дитячих садочків, то ситуація там стабільна, дитячі садочки працювати будуть в повному обсязі і з повним розкладом. Що стосується перших-четвертих класів, будемо дивитися після канікул. Перші-четверті класи, я думаю, ходити в школу зобов'язані, а якщо буде ситуація погіршуватися, тоді переведемо 5-11 класи на дистанційне навчання.